7 на годинниках. Час починати інформаційний ранок понеділка. Я Катерина Сривкова. Вітаю. В Україні майже 4 тисячі нових заражень за минулу добу. 46 людей померли. Серед інфікованих 422 дитини. Заразилися і 52 медпрацівники. 1700 хворих доправили до лікарень. Одужало понад пів тисячі людей. Найбільша кількість підтверджених випадків коронавірусу на Харківщині, Одещині і Дніпропетровщині. Повністю щеплені 5 мільйонів 138 тисяч українців. 5 мільйонів 138 тисяч вакцинованих – це лише 12% населення України. Кампанія з імунізації населення забуксувала, препаратів удосталь, а охочих – катма. Найбільше скептиків у селах і райцентрах. Люди там налякані через міфи і чутки про вакцинацію. Станіслав Кухарчук продовжить. Село Мошни за 40 кілометрів від Черкас. О 9 ранку біля станції юних техніків збираються люди. Раз на тиждень тут проводять вакцинацію проти ковіду. Цього разу щеплення мають отримати працівники місцевих закладів освіти. Щоправда, самі вони цьому не надто раді. Ну, знаєте, багато інформації начулися вже. І тому якось трошки боїмося, чесно сказати. Кажуть, вроді би добровільно, але якщо ви, директор сказала на педраді, не привакцинуєтесь, наш заклад буде опечатаний. Аби люди не боялися, медики показують вакцину, яку спеціально привезли Черкас. Це вже відомі коронавак і Pfizer. Валентин перший у черзі і заходить до кабінету з острахом. У хлопця це перша вакцинація, тому він помітно нервує. Каже, не так боїться ймовірних наслідків, як самого уколу. Але через хвилювання його навіть не помічає. Сьогодні не розпарювати руку, притримати. Дехто з освітян свідомо отримує вже другу дозу вакцини. Прийшли близько півсотні працівників садочків та шкіл. За натовпом через дорогу з підозрою спостерігають продавчині місцевого ринку. Пані Надія каже, вакцинуватися не піде навіть під примусом. Ні, не хочу я. А чого? Бо сортю, на що вони туди ковбаси. Що воно там накладено туди. Юшка якось набутає та дадуть, що й очі вилізуть до завтра. І таких жителів у Мошнах чимало, запевняє сімейна лікарка Ганна Путря. Ще з весни вона проводить агітацію серед своїх пацієнтів. Та результати поки що не тішать. У Мошнах відсоток вакцинованих невеликий. Але я думаю, що ця ситуація дуже швидко виправиться, як тільки підуть перші пацієнти. У нас завжди так. У нас же ж народ чекає, поки не буде ситуація СОС. Та й у цілому по області статистика вакцинації мало оптимістична. З весни тут щепилися лише 12% населення. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. На Донбасі напередодні ворог 4 рази порушував режим тиші. Біля Майорська та Луганського прицільно накривав із протитанкових гранатометів. У напрямку Новозванівки двічі обстріляв українські позиції із мінометів забороненого калібру. Втрат немає. На атаки противника армійці відкривали вогонь у відповідь. За 21 день із Бельгії до України велосипедом. У Тернополі фінішував Ярема Венгринович, бельгієць українського походження. Навіщо 23-річний відчайдух здолав понад 2,5 тисячі кілометрів? І хто допомагав йому у цій мандрівці, розкаже Христина Гашенко. Вона зустрічала велосипедиста у Львові. Бельгієць українського походження Ярема Венгринович 28 серпня стартував з бельгійського Льовена до українського Тернополя, де народився його батько. А все для того, щоб зібрати кошти для дітей, які постраждали через війну на Донбасі. Перед стартом хлопець у соцмережах закликав небайдужих допомогти малечі, переказавши будь-яку суму благодійному фонду. Боляче бачити, що Україна не може розвиватися через війну. І окрім того, що там ще є діти, які змушені були втікати зі своїх домівок, які не можуть ходити до школи. 21 день мандрував велосипедом бельгієць, перетнув Нідерланди, Німеччину, Чехію, Словаччину, Польщу і нарешті дістався України. Остання зупинка перед фінішем у Львові. На Ярему чекають тут, у центрі Львова, на площі Ринок. Незважаючи на холод і дощ, зустріти спортсмена прийшло чимало охочих. Тут рідні та друзі спортсмена.
Це є гордість цієї нашої родини, що дитина вихована в такому патріотичному дусі, знає свої коріння і дійсно свою енергію скерував на таку добру справу. Поруч батьки Єреми, Віталій та Орися. Благодійну акцію свого сина підтримували, і якщо батько лише телефоном, то мати автівкою супроводжувала його з Праги до Польщі. Я собі не дозволяла ті темні думки, знаєте, хоча я знаю, може то і то статися, але ми так, все було так зорганізовано, щоб все було захищено максимально. Сам Єрема каже, подолати 2500 кілометрів було нескладно, бо ретельно готувався до подорожі. Понад рік тренувався. Щоправда, дорогою дошкулялись сильні вітри, а ще вантажівки, які часто нехтують безпечною дистанцією. Не було такого нового моменту, що я думав, ой, чому я це зробив? Абсолютно ні. Навпаки, я думав, як я би це ще раз зробив, я би так само зробив, без питань. Успішно фінішував Єрема в Тернополі. За період мандрівки хлопцеві вдалося зібрати до 10 тисяч євро, а також речі майже на 20 тисяч євро. Усе це передадуть новоствореному притулку для матерів із дітьми в Сєвєродонецьку. На півроку жінка може там поселитися, і весь цей час наші фахові соціальні працівники будуть займатися її реабілітацією. Через півроку вона виходить в самостійне життя, ми продовжуємо з нею працювати, а в притулок заселяється нова жінка, і таким чином на такому потоці багато дітей будуть врятовані від долі сироти. На черзі в Яреми інший благодійний проєкт. Сподівається, йому вдасться привернути увагу небайдужих до ще однієї суспільної проблеми. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. На Канарському острові Ла-Пальма прокинувся вулкан. Гора викинула стовп густого сірого диму. У повітря полетіли бризки лави і каміння. З довколишніх поселень евакуювали кілька десятків людей. На допомогу селянам спорядили армію. Готуються й до ширшої евакуації. Останнє цей вулкан вивергався 40 років тому. Мені дуже страшно. Нас попереджали про виверження, але ми не чекали його. Усю ніч, а потім вранці були землетруси. Мені довелося тримати телевізор, щоб не впав. Ми закрили наш бізнес в Ла-Манчі, пішли пообідати, і тоді вулкан вибухнув. Я повернулася додому, все вимкнула, забрала собаку, папугу і поїхала геть. День без автомобілів. Напередодні Париж заборонив водіям рухатися містом. І жителі відразу зауважили, шуму і бруду поменшало, здавалося б, суцільні переваги. Однак знайшлися і противники такої ініціативи. Докладніше Ольга Жидецька. Париж дихає. З таким гасом у французькій столиці відбувся вже традиційний день без автомобілів. Скориставшись теплою погодою, тисячі жителів висипали в середмістя. Насолодитися пішохідними прогулянками та зблизька роздивитися тріумфальну арку, яку саме обгорнули блискучою тканиною за задумом сучасного художника Христо. Безавтомобільною ініціативою жителі задоволені. Стало менше шуму, повітря чистіше. Для нас це нагода прогулятися Єлисейськими полями і побачити тріумфальну арку не з тротуару. Як же приємно споглядати краєвиди міста. А сьогодні воно дещо незвичайне. Обмеження для водіїв діє від 11 і до 18 години. Авторух заборонили по всьому місту, окрім кільцевої. Виняток – громадський і спецтранспорт. Порушникам штраф – 135 євро. На в'їзді до міста поліцейські завертали водіїв та пропонували їм припаркуватися на найближчій автостоянці. Та це не всім було до вподоби. Паркування коштує 8-10 євро за годину. І вони ще кажуть нам їхати до Парижа громадським транспортом. Приміські потяги нагадують вагони для худоби. У них немає кондиціонерів і решти зручностей. Тож день без авто – це складно. У парижан усе добре всередині їхнього периметру. А що там зовні, їх не обходить. Останніми роками мерія Парижа дедалі більше наступає на автомобілістів. У місті їм дозволено рухатися до 30 кілометрів за годину. Багато вулиць стали пішохідними. Ще за рік середмістя планують зробити зоною обмеженого пересування, тобто не пускатимуть транзитні автівки. Це було б чудово. Справді, буде місто для людей, а не для машин. Де можна бігати, дозволяти дітям гратися на дворі і безтурботно гуляти. Проте міста такі великі, іноді доводиться долати значні відстані, тож не знаю. Можливо, метро мало би замінити наземний транспорт. День без авто у французькій столиці влаштовують уже всьоме. Одночасно з Парижем таку саму акцію проводить і Брюссель. А з огляду на високий рівень забруднення та зміни клімату, мерії цих міст пропонують зробити суботу пішохідним днем у всій Європі. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. Поки що це все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимось.